Доброго дня! Мене звати Олеся, і мені 7 років. Ще з малочку я мрію стати лікарем. Головна робота лікаря – це здоров'я пацієнта. А здоров'я – це сильний імунітет. Що ж для того треба робити? Вести здоровий образ життя. Займатися спортом. Їсти здорову їжу. А також тренувати імунітет за допомогою вакцинації. Багато батьків побоюються вакцинації, і на те є об'єктивні причини. Але залишати дитину без захисту – це не вихід. Успіх вакцинації цілком залежить від тандему педіатр-батьки. На сьогоднішній день вся інформація у свободному доступі у мережі інтернет та кабінетах вакцинації, а також протипоказання по вакцинам. Важливо пам'ятати, що наявність протипоказань ще не означає, що у разі щеплення виникне ускладнення. Існує лише кілька протипоказань. Та якщо ваша дитина пропустила щеплення, надалі ви повинні продовжити щеплення за графіком, який визначив ваш лікар. Вам обов'язково слід проінформувати лікаря про наступні факти. Якщо вам здається, що дитина хвора, чи є у дитини алергія на медичні препарати? Чи спостерігалась у дитини серйозна реакція на вакцинацію в минулому? Чи були у дитини проблеми зі здоров'ям? Чи були у дитини судоми? Чи приймала дитина препарати, що пригнічують імунітет? Чи отримувала дитина переливання крові або продуктів крові? Чи приймає вона якісь ліки? Чи отримує дитина будь-які вакцини протягом останніх 4 тижнів? Що ж робить лікар перед вакцинацією? Перед щепленням лікар обов'язково вивчить картку вашої дитини, виміряє її температуру та проведе загальний огляд дитини. Деякі педіатри практикують загальний аналіз крові. Це дуже гарна практика. Я раджу батькам звернути на це увагу. Підготовка до щеплення і нагляд після вакцинації. Надати батькам форму інформованої згоди і оцінки стану дитини. Повідомити про можливі реакції на вакцину і терміни, в які вони можуть виникнути. Повідомити про симптоми, при яких потрібно терміново звертатися за медичною допомогою. Повідомити, у якому дозуванні і яке саме жарознизувальне надавати дитині. Повідомити, коли необхідно зробити наступне щеплення. Якщо після вакцинації у дитини виникли будь-які ускладнення, це привід обов'язково звернутися до лікаря. 7 причин негайно звернутися до медичної допомоги. У дитини температура тіла 39 градусів та вище. Дитина виглядає надзвичайно блідою. Дитина стала млявою, пасивною, загальмованою. Дитина беззупинно плаче впродовж 3 годин і більше. Дитина плаче дивним, відмінним від звичайного голосу. Дитина тремтить, здригається, чи в неї почались судоми. Дитина відмовляється від їжі, блює. Вакцини нас захищають від 26 хвороб. Також вони запобігають розповсюдженню стійкості до антибіотикам. Завдяки підвищенню рівня імунізації у світі, можливо б спасати було ще 1,5 мільйона людей щорічно. Захисти свою родину! Обирай здорове майбутнє!